Припинок. Диспетчерская станция Сухарова 5. Наступний припинок. Микрорайон Сухарова 6. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Микрорайон Сухарова 6. Наступний припинок. Вулица Скрипникова. Наступний припинок. Вулица Скрипникова. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Скрипникова. Наступний припинок. Вулица Лобанка. Наступний припинок. Вулица Лобанка. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Лобанка. Наступний припинок. Вулица Лобанка 99. Наступний припинок. Вулица Лобанка 99. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Лобанка 99. Наступний припинок. Микрорайон Сухарова 2. Наступний припинок. Микрорайон Сухарова 2. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Микрорайон Сухарова 2. Наступний припинок. Вулица Сухаровская. Наступний припинок. Вулица Сухаровская. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Сухаровская. Наступний припинок. Вулица Горецкого. Наступний припинок. Вулица Горецкого. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Горецкого. Наступний припинок. НВА Центр. Наступний припинок. НВА Центр. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. НВА Центр. Наступний припинок. Лесопарк Мядзвежина. Наступний припинок. Лесопарк Мядзвежина. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Лесопарк Мядзвежина. Наступний припинок. Мядзвежина. Наступний припинок. Мядзвежина. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Мядзвежина. Наступний припинок. Вулица Кирейнки. Наступний припинок. Вулица Кирейнки. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Кирейнки. Наступний припинок. Вулица Бельского. Наступний припинок. Вулица Бельского. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Бельского. Наступний припинок. Вулица Гурского. Наступний припинок. Вулица Гурского. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Гурского. Наступний припинок. Газонапаўняльная станция. Наступний припинок. Газонапаўняльная станция. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Газонапаўняльная станция. Наступний припинок. Вулица Глаголева. Наступний припинок. Вулица Глаголева. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Глаголева. Наступний припинок. Вулица Ямщик Брыля. Наступний припинок. Вулица Ямщик Брыля. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Ямщик Брыля. Наступний припинок. Колледж. Промисловості будматеріалу. Наступний припинок. Колледж. Промисловості будматеріалу. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Колледж. Промисловості будматеріалу. Наступний припинок. Станция метро Михалова. Наступний припинок. Станция метро Михалова. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Станция метро Михалова. Наступний припинок. Автосила. Наступний припинок. Автосила. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Припинок. Автосила. Наступний припинок. Вулица Дубравинская. Наступний припинок. Вулица Дубравинская. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Дубравинская. Наступний припинок. Вулица Кузьмы Минина. Наступний припинок. Вулица Кузьмы Минина. Осторожно, двери зачиняются.
Припинок. Вулиця Кузьми Мініна. Наступний припинок. Вулиця Щорса. Наступний припинок. Вулиця Щорса. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулиця Щорса. Наступний припинок. Вагоноремонтний завод. Наступний припинок. Вагоноремонтний завод. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вагоноремонтний завод. Наступний припинок. Вулиця Товарная. Наступний припинок. Вулиця Товарная. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулиця Товарная. Наступний припинок. Станція метро Інститут культури. Концевий. Наступний припинок. Станція метро Інститут культури. Концевий. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Станція метро Інститут культури. Концевий.